Привіт, Україна! Цей чудовий, осінній, сонячний, теплий ще день пропоную вам переглянути наші експерименти. На рахунок рихлення. Ми ще нічого не налаштовували тут, не перевіряли те, що хотіли. Розкажу вам, що ми хочемо і що з цього вийде, ви вже зрозумієте по завершенню даного відео. Значить, так як нам рихлення, в принципі, подобається, так, ми на сьогоднішній день скосили тільки соняшник, побачили, що результат по рихленню, по врожайності, по чистоті полів приблизно однаковий, точніше, по врожайності однаковий, по чистоті незрозуміло. На одному полі рихлення чистіше, на другому оранка чистіша за рихлення. Але воно нам подобається з тих причин, що немає ерозії ґрунту. Власне кажучи, такої яскраво вираженої ерозії ґрунту немає, особливо на схилах. Тому на наступний рік ми плануємо, це все буде залежати від цього експерименту, що ми зараз з вами проведемо, від підсумків даного експерименту. Ми хотілося б в цей рік, напевно, закласти рихлення на всіх площах, які плануються під ярі культури. Власне, під соняшник і кукурудзу. Тому що, в принципі, боятися його нічого. Рік у нас видався цей достатньо дощовий, як для нашого регіону, як для нашої місцевості. Тому, я думаю, різниці особливої не видно. Хоча ще кукурузка в полі стоїть, тому подивимося, що покаже вона. Що планується? Зараз, в даний момент, причеплений він до МТЗ, наш глибокорозпушувач, так званий, на рамі ПЛН, хто пам'ятає, стоїть, звичайні три стієчки параплаву стоять. Ми зараз його налаштовуємо на роботу, проїжджаємо, контрольний чек такий робимо, як то кажуть, деяку площу, невелику, буквально, може, там, по 20-30 метрів гон і шириною там декілька метрів, щоб нам зробити контрольний обробіток ґрунту з трьома стійками. Далі ми хочемо зняти центральну стійку, будь ласка, покажи поближче. Зняти центральну стійку. Для чого? Також нарізати недалеко від нашого контрольного проходу декілька проходів без оцієї стійки. Оцю ми знімаємо просто в полі, просто тут і зараз. Відстань між від стійки до стійки, якщо ми прибираємо центральну, буде майже там, щось там 60 сантиметрів. Це якщо міряти від внутрішньої частини оцієї стоїчки і по цю, по внутрішню частину, по робочу її зону. Це буде майже 60 сантиметрів, грубо кажучи, 60. Це буде така сама відстань, навіть трошки менша, аніж у заводських глибокорозпушувачів, які зараз пропонує ринок. Я думаю, ви, хто цікавився даною темою, ви бачили такі агрегати. У них там на захват 1,8 метра, пропонуються три стієчки, це те, що йдуть під ЮМЗ-МТЗ, як би там написано в описі. Правда, я не знаю, не віддаю, як то кажуть, повної гарантії, що ЮМАЗ потягне навіть три стійки, тому що у нас були вже експерименти з ЮМЗ, з нашим, навіть з МТЗовським двигуном, три стійки забагато. І там на 1,80 метр три стійки у нас. Не знаю, як вони в роботі, я не бачив, витрачати 70 чи 60 тисяч гривень у нас бажання немає, щоб дізнатися, як воно в роботі, чи воно рихлить там, як потрібно, чи не рихлить, у нас такого бажання і лишніх зайвих коштів немає. Тому ми вирішили піти саме так. Отже, знімаємо цю стійку, перевіряємо якість, декілька факторів. Це навантаження на трактор, якість обробітку, і, в принципі, на цьому і все. І третім пунктом, я вважаю, можна принести це агрегатування його з нашим ЮМЗ. Саме на двох стійках. Три стійки ми перевіряти не будемо, тому що це було в минулому році і не вистачало трошки тяги на першій передачі ЮМЗ, трошки не вистачало димів. Тут же ми на МТЗЮКу, ми тоді працювали на, по-моєму, на п'ятій я тоді працював, щось там до 8 км за годину, це на 200 обертах було. Зараз ми теж це все діло налаштуємо, перевіримо, зрівняємо минулорічний обробіток і цьогорічний обробіток. Власне кажучи, для себе зрозуміємо, що нам буде рентабельніше. Тобто, якщо пощастить зараз реально, ми просто на другу раму скидаємо з неї відвали разом, з усім отим гамузом,
Докупляємо ще одну стоєчку, ставимо її на Юмаза, от вперед-назад, так як тут. Цю ж центральну ми заберемо на нього, одну докупляємо, все, і нам пощастить. Якщо ні, ну тоді ні. Тоді ми планували, в принципі, на UMZ зробити отакого плану. Це в тому випадку, якщо якість обробітку буде нас не влаштовувати, рихлення двома стійками без центральної, зробити на дві стійки. Тобто отут зробити стоєчку і центральну. Це те, що касається Юмаза. Ну, я думаю, він повинен, дві стоєчки повинен потягнути, тому що як не крути, легше буде. Отже, зараз ми робимо паузу, ми за кадром це все діло будемо робити, всі маніпуляції, які потрібні, наробимо чеків, викопаємо ями, на які можна буде подивитися на якість обробітку. І далі вже продовжимо наш експеримент. I killed it, it's murder, go crazy, berserker. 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 It's murder. Killed it, it's murder, go crazy, berserker. I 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 killed it. Killed it, it's murder. Отже, провели ми свої експерименти, які хотіли. Результати, звісно, ну, не всі такі результати, які ми хотіли, звісно. Ну, тим не менш, до справи. Значить, прошу вас зацінити. Зараз ми споглядаємо, зараз ви бачите проходи наші в стандарті повністю, з трьома стієчками, параплаву. Як воно виглядає? Що хочу зауважити, що якось в цьому році, можливо, трошки інше налаштування щось десь зробили, але я точно не можу сказати, немає такої бугристості, як от в минулому. Ось сам от, можеш, Юр, от подивись. Візуальніше, я думаю, видно. Спомниш, як от в минулому році якось було бугрів більше. Да. Тобто, ось пройшли ми тут трошки територію з трьома стійками. Ось далі. Прошу подивитися територію з двома стієчками, тобто з першою і останньою, як я й казав раніше. Візуально тут ми бачимо більшу таку грибнистість ґрунту. Бачимо проход до проходу, тобто ось раз стійка, два стійка, пішла, тобто кожну стієчку можна порахувати, скільки тут чого й було по численності. Тепер перейдемо до частини практичної. Значить, ну, зрозуміло, що тут у нас по проходах, де було все в стандарті, ніяких зауважень немає. Ось таку ямку ми вирили,
нормальної глибини, десь вона півметра, да, ти считав, ще міряв, півметра її глибина. Тут ніяких, по суті, питань немає. Ось ґрунт м'якенький, ходиш, провалюєшся, тобто, ну, по якості ніяких питань немає. Тут у нас візуально це ж грибнистість більша була. Ми пройшли двома стієчками трошки більшу площу, тому що там трошки підналаштовувалися. Раму трошки викручували туди-сюди, ну, тобто перевіряли всі варіанти, які можна було перевірити. І що ми побачили? В багатьох випадках, значить, зараз, давай я покажу, трошки вище візьми, щоб видніше було. Значить, це ми риємося. Зараз я вам показую прохід першої стійки. Ну, тобто, ось у нас іде перша стоєчка, ось від клика заглиблення у нас є. Потім у нас іде ось такий бугор. Ось можете подивитися, я думаю, буде видно. Спробуй камерою його отсюда, отсюда, сюди покажи. Я думаю, звідсіля буде видно. Ось дивіться, у нас ось заглиблення йде, потім йде бугор і знову заглиблення. У нас йде перша стійка і остання стійка. Між ними є острів, який не підірваний, не оброблений. Тобто тут у нас тук-тук, заходьте, хто там? Ось, втрачаємо якість обробки. Щоб довести вам мою теорію, тобто по проходах, ось дивіться, у нас сходяться і рівчачки. Стань позаду мене, стань отак от, і буде видно. Ось дивіться, вставай. Ось рівчак від однієї стоєчки, ось вона у нас заглиблення тут. Ось рівчак від першої стійки, ось заглиблення від неї. А по центру у нас ось оцей горбик. Тобто ми на глибину 35 см, 35-40 см втрачаємо в якості обробітку. Так іде і на всіх проходах. Тут ми, ну, упала земля, не будемо дориватися. Ось наступні проходи. Така сама історія. Ось стоєчка, будь ласка, заглиблення ось до зуба. І ось бугор, ось він. Ну, тут трошки м'якіше. Тобто тут теж втрата йде в якості обробітку. Якось, власне, так. На трактор легше, на МТЗ-яку. Получається, шостою ходив. Ну, можна, іноді прихвачувало, якби що димок такий пускав, але загалом шостою передачею. Взамін до того, як на трьох стійках, п'ятою передачею. П'ятою пониженою, що шостою пониженою. Значить, тут у нас далі йдуть проходи. А, ну це теж МТЗ, да? Це теж МТЗ, ми тут перевіряли, з надією найкраще, але... А, ну ось, така сама історія, це ми вирили тут, ось, заглиблення, ось бугорочок, ось, втрата в якості обробки. Так що тепер, як я на початку відео казав, що ми не маємо точної інформації, чи заводські, ці, що продаються на МТЗ-ЮМЗ, чи вони дійсно виконують якісний обробіток ґрунту, ті, що 1,80 м захвату. Тепер я можу з певністю сказати, що вони не виконують якісний обробіток ґрунту. Хіба що там... Вони передбачені на те, що там на пів метра їх запхати. Ну, тоді він не потягне. Мені здається, що на МТЗ там, наверное, сил 120 потрібно буде, щоб їх потягнути. А на глибину 35 см я можу точно сказати, що заводські оті агрегати з трьома стійками. То так, якийсь піар-хіт, щоб було за що брати 70 тисяч. Значить, ну, сильно не розочаровуючись в цьому питання, ми вирішили таки ж на майбутнє, щоб знати для себе, на ЮМЕЗа спробувати хоча б дві стієчки. Ось в такому плані. З меншою шириною захвату. Тобто спершу і центральну заставляємо, задню не ставимо зовсім. Значить, по якості обробітку вони ну, трошки така... Є горбки чуть-чуть, але щось середнє між двома стійками і трьома стійками. По якості обробітку, звісно, все добре, тому що відстань між робочими органами у нас заводська, нормальна, 35 см, якість обробітку на висоті. Ось, що значить у нас далі по планах. Так як стали відомі такі факти, що по... Все ж таки не вдасться надурити долю і працювати прийдеться на МТЗ-яки все ж таки з трьома стієчками, а на ЮМЗ з двома. Ми будемо все ж таки чекати, ну по часу, я думаю, ще пару
тройку днів і кукурудза буде готова. Будемо сподіватися, що ми все ж таки побачимо якийсь результат, різницю на кукурузки. І тоді вже буде остаточний наше ставлення до цього, так? Ну, що по планам, остаточним нашим планам буде залежати результат по кукурудзі. Якщо результат буде теж однаковий там по оранці, по рихленню, то ми, напевно, все ж таки, ну, ще рік спробуємо так само частину порихлити, частину зорати. А якщо ж все ж таки прибавка буде в урожайності, бо там якби поле чисте, без всяких питань, якби на соняшник можна було ще сказати, що там десь бур'яни, десь поваляло, кукурузка стоїть же в нормальному вигляді. І якщо буде різниця, тоді ми купимо дві стійки, виходить, не одну, а прийдеться дві купити і працювати вже двома тракторами. Це при тому, повторюю, що якщо ми побачимо різницю в урожайності і, дай Боже, добру. А якщо ні, ну, будемо працювати по такій же схемі. Частину зоримо, частину зрихлимо. Тепер що, давай мені камеру передаси і Юра покаже зараз, як на UMZ він проїде разом з нашим глибоко розпушувачем. Ми вже проїжджали, ясна справа, за кадром. Першою передачею йде достойно. Ну, знову ж таки зрозуміло, що йде, тому що як не крути, а навантаження зняли з трактора шляхом зняття одного робочого органу. Зрозуміло, що якби двигун там потужніший, ніж юмезовський. Але я думаю, що ось. Спочатку якби димку кидає, а потім, ну так, трошки піддимлює, але по тахометру оберти нормальні робочі на цю глибину. І місцями буває. Ну, тобто, як МТЗ-ка. Точно як МТЗ, от місцями, де важче може, а може ще щось, от є такі проблемки, якби в плані піддимлюваності. Але трактор не тягне ні вліво, ні вправо, він повністю керований. І швидкість розвиває, потахометр розвиває повні оберти, тобто 1800 обертів, які ми йому виставили, він повністю їх розвиває. Тому, якщо результат буде задовільний по кукурузці, як я і сказав, то будемо вкладатися і будемо працювати. Тут дві буде, а на МТЗ-ки буде три. Ось трошки його веде, бо там ми рихлили поперек, виходить, гралися. Але загалом не так, як з трьома. Три стійки він не... ЮМЕС три стійки не потягне. Тут уже 100%. Навіть з МТЗ-овським двигуном. А дві нормально. Тепер будемо чекати врожаю кукурузки.